Обожні сюрпризи. Кейсі, чи ти готова? Розплющу очі. Ова! З днем народження! Загадуй бажання. Чудово. А ось і твій подарунок. Що це? Абонемент? Куди? У бібліотеку. Серйозно? Бібліотека. Зараз я виберу тобі відповідну книгу. Ось ця підійде. Ова! Це ж експериментальна хімія. Ти читай ось цю. А разом ми книголюби. Відстій. Досить. Це найгірший день народження мого життя. Ти ще звикнеш. Ваша бібліотека – це справжня нудьга. А ось TikTok – то є геть інша річ. Ага, які смішні. Гей, зацініть це відео. Ми ж у бібліотеці. Зануда. І чим тут себе розважити? О, телевізор. Подивися мене. Окей, якщо ти так просиш. Цікаво, що ж там? Привіт. Ходімо зі мною. О, ні-ні-ні, я не хочу. Забери свої руки. Що? Дивний телевізор. О, вже пізно. Час додому. Кейсі, ти де? Кейсі! Дитинко! Кейсі, годі жартувати. Виходь. Доню, де ж ти? Благаю, візьми слухавку. О, ні, тут немає зв'язку. Що це таке? Аманда мандрівниця. Переглянь мене. Гаразд. Може, тут підказка, де Кейсі? О, привіт. Мені дуже потрібен друг. Чи хочеш зі мною дружити? Привіт. Я хочу бути твоїм другом. Та не ти. Пішов геть звідси. А хто потрібний тобі? Напиши, з ким ти хочеш побачитися. Так, гаразд. Я хочу побачитися з донькою. Що? Ні! Ти повинен був написати моє ім'я. Тихіше, тихіше, заспокойся. Не треба кричати. Гаразд. Є одна ідея. Ось вона. У мене є подружка, але вона плаче у в'язниці. Її треба звільнити. Допоможіть! Будь ласка, врятуйте мене! Доню! Батько тут. Я тебе не залишу. Тут має бути якась підказка. А це що? Моя Кейсі! Це підказка! Але що це означає? Що тут іще є? Сейф! Але він зачинений! Книга? Вона випала недаремно. Та це ж одна з книг у руках Кейсі! Подивимося, що це означає. Тут цифра. Це код! А інші цифри, напевно, є в трьох книгах, що залишилися в руках Кейсі. Потрібно їх знайти. Є! Подивимося. 9, 1. Тут жодних цифр. Прокляття. О, 4. Так. 7. 9, 1, 4, 7. Це код. Хочіше до сейфа. 9, 1, 4, 7. Вдалося. Тут ще одна касета. Епізод 1. У пошуках 2. Швидше покажи мені, що там. Аманда не дуже хороша людина. Подряшу. О, привіт. Нам потрібний ключ. Де ж його взяти? Ось він, на прилавку. Яка удача. Ні-ні-ні. Потрібно його на щось обміняти. Я можу обміняти ключ на один із цих предметів. Хай будуть монети. Окей. Ось монетки. Чи можна мені забрати ключ? Ні. Це не підходить. Прокляття. Тоді бери ніж. Отак, із великим задоволенням. Мені подобається хід твоїх думок.
Ні. Ця іграшка точно не з простих. Ну, гаразд. Тобі залишається тільки плюшевий ведмедик. Я принесла тобі нового друга, котику. А в нас тепер є ключ. Можна відімкнути замок. О-оу. Ми розбудили монстра. Отже, ми стали на крок ближчими до нашої мети. Бувай. Гей, ти чуєш? Тобі потрібна допомога. Проси про допомогу. Друзі, поставте вподобайки цьому відео. Тільки ви можете мені допомогти. Будь ласка. Так, перші вподобайки. Але чому цей палець дивиться не в той бік? О, він вказує на іншу вподобайку. Це підказка. Дякую. Мені туди. Стоп, а тут нічого немає. Друзі, потрібно більше вподобайок. Будь ласка. Ова, дякую. Ви найкращі. Мені в той бік. Гей, хто поставив дизлайк? Серця у вас немає. А, вже ж! Це не дизлайк, це напрям униз. Так, ось вона. Наступна касета. А навіщо мені ножиці? Гаразд, потім з ними розберуся. Епізод 2. Зачинений з... Привіт! Отже, нам треба вбити монстра. Але за допомогою чого це зробити? Отрута, гумка, мініган. Що ж вибрати? Хай буде отрута. Гаразд. Подивимося, як монстрові це сподобається. Пий! Ну ж бо, монстре, пий! Ням-ням! Ні, монстр не хоче пити отруту. Це помилка. Бери мініган. Прекрасний вибір. Прокляття! Гумка! Ну, звичайно! Це ж очевидно. Гаразд. О, ні, наш монстр втік. Будь ласка, будь обережним. Монстр десь у тебе. Що це було? Монстр! Матінко! Він тут! Який жах! Але мені потрібна ця касета. Гаразд, Бобе. Ти сміливий. Ти зможеш. Ну ж, бо зберися. Я просто візьму касету. Гаразд? Ось так, без різких рухів. О, що це було? Нова касета. А монстр? Фух, він зник. Добре. Швидше, що на цій касеті? Епізод 3. Монстр. Час операції. Ні, Амандо, не роби цього. Ні, стривай. Опусти пилку. Привіт. Наша Кесі дуже хвора. Чим же ми її лікуватимемо? Врятуйте. Отже, який інструмент мені взяти? Пір'їнку, пилку чи молоток? Звичайно ж пір'їнку. Ні, перо не підходить. Ви хочете врятувати свою доньку чи ні? Гаразд, тоді надувний молоточок. Це безпечніше. Що? По голові собі постукай. Я все зроблю сама. Ні, будь ласка, не треба. Отак. Ні, я геть не люблю пилку. Кесі, ні-ні-ні, не чіпай її. Ні, ти не зробиш цього. Відчепись, баране. Мені потрібна ваша допомога. І швидше. Відповідь на касетах. Що? Відповідь на касетах. Окей. Що ж тут? Ця назва. Ось так. Подивися, як я шукаю друга, замкненого з монстром. Геніально! Це назва книги. Де ж вона? Ось. Подивися, як я шукаю друга, замкненого з монстром. Це вона. Так. Клей. Ножиці. І камера. І що я можу з цим зробити? Точно. Вигадав. Ось так. Але спочатку треба підстрахувати себе. Зав'яжемо міцніше. Увімкнути камеру. Я готовий до порятунку своєї дочки. Чудово. Тепер мені потрібно вирізати потрібні кадри. Ось вони. Є. Вклеїмо їх ось сюди. І прокрутимо плівку назад. Так, твій тато геній, Кейсі. Поїхали. Дитинко, татко вже тут. Отямся, Кейсі. Це я.
Тато, Кейсі, чи ти гаразд? Я витягну тебе звідси. Ось так. Майже закінчив, дитинко. Тату, за спиною. Сюрприз. О, ні. Треба було погоджуватися стати моїм другом. Моя нога! Біжімо. Тримайся, Кейсі. Вперед, швидше. Моя бідолашна ніжка. Я вас наздожену. Фух, встигли. Тату, ми врятувалися. Додому, швидше. Ти пошкодуєш про це, кудряшу. Підійди ближче. Ну, куди ти тікаєш? Ані руш! Привіт, я Аманда. А я Вуллі. Який пиріг ти хочеш приготувати сьогодні? Я люблю персиковий. Напиши на свою відповідь. Яблуко. А ось і яблука. Тепер можна приготувати пиріг. Готово. Амандо, хочеш пирога? Ходімо зі мною. Ні, це погана ідея. О, привіт, друзі. Привіт. Допоможи. Допомогти? Хе-хе, нічого серйозного. Нам час до коледжу, Кенді. Гаразд. Коледж зовсім як справжній. Агов, а куди вони поділися? Гаразд, подивимося, чиї це шафки. Вуллі? Аманда? Я? Але ж звідки тут моя шафка взялася? Замок? А який код? Може, бодай десь є підказка? Ага, ось вона. 3:30. Ні, це не підказка. Що це може бути? Точно. 8:15. Спробую цей код. Вдалося. Що тут маємо? Касета. Надзвичайно цікаво. Перегляну пізніше. Час іти на заняття. Серйозно, Вуллі? Оце ти кумедний. Вуллі, чи ти забув, де твоє місце? В останньому ряду. О, це було нечемно. Аго, Вуллі, не переймайся. Я сяду поруч із тобою. Зробимо селфі. Потім продовжимо. То ти йдеш, Кенді? А вже ж. Як тобі це заняття? Я начебто заново відкрила для себе алфавіт. Сила селена нових слів. Аго, Вуллі, ти де? Куди зник цей баранчик? Дивно якось. Аго, чи ти не бачила Вуллі? Ні? Зачекай. Що? Подивимося, що на цій касетці. Фу, це так сморить. Друзі, як ви вважаєте, що це так смердить? Банани? Шкарпетки? Тістечка? Напишіть відповідь у коментарі. Шкарпетки! А вже ж, вони вгадали, Вуллі. Аго, Вуллі! Дивно, вже нікого немає. А ось тістечка залишилася. Фу, це геть неістівне. А що тут у нас у кошику? Ще одна касета. Це записка, либонь. Що ж вона означає? Ага! А ось і твоя друга половина. Якщо з'єднати, то вийде якась інструкція. Але ж до чого саме? Схожий знак на квітковому горщику. Непогано, Кенді. А ось іще один горщик. А он де ще і третій. І четвертий. О, на тебе вже немає рук. Гаразд, то що з вами робити, вазончики? О,
Ось і вода. Звісно ж. Землю треба полити. Ой, квіточко. А я зачекаю. Тут виріс покебол. Отакої. Вау! А що тут? Даремно я тебе виростила на свою голову. Заспокойся. Наступний вазон. Що це виросло? Це що, картопля, либонь? У господарстві знадобиться. Приготую її в духовці. Щоправда, я не знаю, як довго її треба запікати. Може, на касеті буде, бодай, якась підказка? О, Кенді, не треба! Бережись! Бідолашний Вуллі. Зашпортнувся і упав. Кенді, у нас обмаль часу, щоб його врятувати. На годиннику вже 3:45. Нам потрібно в лікарню. Так, 3:45. Це ж час для таймера духовки. Картопля фрі. Непогано. Ой, що то знову на екрані? Що? Бідолашний Вуллі. Привіт. Зараз ми лікуватимемо Вуллі. Який інструмент використовувати для операції? Перо? Гаразд. Годі. Час для пилки. Стривайте! Поставте цьому відео 50 тисяч уподобайок, щоб Аманда вибрала надувний молоток. Що? Молоток? Чому це? Це не було в моїх планах. То й хто тепер лікар? Що ж вдіяти? О, навіщо цей важіль? О, ні, не час для вечірок. О, вони залишили тортик. Ще тут листівка. Вітаю. Ти стала старшою на рік. Знайшли чому радіти. Якісь цифри. Мені потрібен робот. А ось і він. Спробую. 0, 8. Далі якась свічка. А, вже ж! Це ж одиниця. 8, 2 і знову 1. Динаміт? Чудовий подаруночок на день народження. То що ж, ну ми запалимо його. Ще одна касета. Гаразд, ну ми поглянемо. Привіт. Посковзнулася. Жахіття. Що? Ні-ні-ні, вогонь то є дуже шкідливо для вовни. О, ні, Вуллі, я вже йду. Венздей? Так навіть цікавіше. Не заважай мені. Річ. Розберися з нею. Тільки Венздей годна катувати друзів. Зараз, Вуллі, я тебе звільню. Венздей, позаду! Що? О, страшенно боляче! Ага, оце так чудовий день. Мені теж дуже подобається, Кенді. Ну, ми завжди-завжди будемо друзями. Вуллі, що з тобою трапилося? А хто це телефонує? Аманда? Не варто брати слухавку. Якщо ти не візьмеш слухавку, вона візьме тебе. Ой-ой, відбій! Тихіше, будильнику. Іграшка з мого сну. О, як зворушливо. Нічого особистого. Втім, мені потрібна підказка. Так, нова касета.
що? Амонда була тут, поки я була непритомна. Вона щось ховає в мішку. Хочеш? Що тут? Купа м'яких іграшок. І більше нічогісінько. О, славний єдиноріжка. Вгору? То й що там? Ще одна касета. Дякую. Вуллі, я вже йду. Хочеш? Ходімо. Ну ж, бо Вуллі, прокинься. Чи ти мене чуєш? Агов, гаразд. Зараз буде гучно. Кенді, я прийшла по тебе. Біжімо, хочеш, звідси. Куди це ви зібралися? Я не віддам тобі Вуллі. Ти його кривдиш. Ти не вкрадеш мого друга. Ну ж бо, не падай. Фух, звідки лунає та музика? Ось хто грає. CBF. І що це означає? Піаніно. Тепер зрозуміло. CBF. І нова касета. О, ні. Вуллі, я врятую тебе. Вуллі, що вона з тобою вчинила? Так-так, я тут запалюю в компанії м'яса. Пильний, Вуллі. Тепер ти вільний. Дякую, Кенді. Біжімо. Зачекай. Я дещо чую. А! Ось тепер біжімо. Цікаво, що ж на цій плівці? У мене алергія на бджіл. Рятуйте, павуки! Вен, здається, неприйнятно. Ти створюєш небезпеку для інших студентів. Це вам. Подарунок для мене. Люблю подарунки. А, це піранії. Так. Що? Я телефоную в поліцію. Тебе треба зупинити. О, ні. До побачення. Привіт. Ми за тобою стежимо. За тобою. Ой, боляче. Я очей не спущу. Грего, може досить? Я тебе попередив. Дурні. А це ще що? Річ? Привіт. Потрібна допомога. Відчепись. Ти відчепись. Ні, ти. Принеси мені телефон. Чудово. Еніт, мені потрібна твоя допомога. Надіслати. О, як зворушливо. Повідомлення? Допомога? Ні. Що ще? $118? Точно ні. Знову вона. Я поверну тобі іграшку. О, ні, мій ведмедику. Гаразд, допоможу. І це мої охоронники. Ні, помаранчевий мені безумовно протипоказано. Потрібно це виправити. Отак. Так набагато краще. Грего, ти це бачив? Я теж так хочу. Ось, тримай балончик. Ну, ми повторимо. Нічого не відбувається. Отак, ой, вдалося. Форма стала рожевою. Ну, ти даєш. Ну ж бо, чому не вдається? Катастрофа. Я скоро виберуся. Обід. Смачного. Невже тут годують? Фу, гидота. Я це їсти не буду. Яка апетитна піца. Як пахне. Я би з'їла піцу. Ось цю.
Обійдеться. Даремно смієшся. Річ. Ой. Моя голова. Що сталося? Гей, ти навіщо з'їв усю піцу? Це не я, це ти. Ні, я не їв. Це ти. А ось і ні, це ти. Її не чіпав. Було смачно. Я готова. Венздей, чекай, я йду. Ну ж, Боб, хоч його. Ось у потаємний тунель з кімнати у в'язницю листав у пригоді. Венздей мала рацію. Ключі в мене. Привіт, порушниця закону. Еніт, давай ключі швидше. Спершу поверни мені іграшку. Де моє ведмежа? Воно в сусідній камері. Подивимося. Кукнасти, куди тут? Я так хвилювалася. Зараз я тебе вивільню. А ось і потрібний ключ. Ти знову зі мною, мій любий. Яке щастя. Ой, сподобалася камера. Тут ти і залишишся. Але я нічого не зробила. Віддайте ведмедя. Випустіть мене. Задоволена? Що за галас? Звідки тут плюшеві чудовиська? Еніт, привіт. Ми тут сусідки. О, ні, тільки не це. Знову. Гей, ви! Як ви це допустили? Подивіться, на що перетворилася камера. Ова, має чудовий вигляд. Годі сперечатися. То так. Стало набагато краще, правда? Куди вже краще? Бракує тільки картини. О, ні. Не подобається? Мені зле. Серце. Ти звикнеш. Охоронники сплять. Еніт також. Річ. Річ. Ось ти де. Чому не відгукуєшся? Ланцюг не привід, а відмовка. Ну, я тебе вивільню. А тепер до справи. Займися цими двома. Усе необхідне ти знайдеш, Веніт. Річ майстер макіяжу. І що яскравіше, то краще. Прокидайтеся. Я не сплю. Кевіне, поглянь на себе, ну і вигляд. А, Грегу, що з твоїм обличчям? Посміхайтеся. Ні, вимкни камеру, припини. Поділися цукерками. Ні, мені самому не вистачить. Будь ласка. Зі мною цей трюк не працює. Дай цукерок. Ні. Чарівно. Гей, поверни цукерки. Мені. Забирайте. А, там піранії. Все через тебе. Ні, через тебе. Як хочете. Залишу цукерки собі. Цукерочки. Еніт, хочеш пригоститися? Тримай. Дякую. Має бути спосіб вибратися. І я його знайду. А це що? Шпилька. Чергове видіння? Ти дивися, знову вона дивує. Є ідея для пранку. Набридли ці видіння. Моє волосся. Як вони посміли. Жарт. Венздей, що це? Моя шпилька. Оце дякую. Може, допоможеш? Ні? Ну, хоч квітковий принт у тренді. Випустіть мене. Зараз же. Не будіть у мені звіра. Йоу, крутий відос, кльові хлопці. Хотів ти в дитинстві копом стати, злочинців ганяти. Але не легко добро творити, лиходіїв сторожити. Йоу! Свободу!
Скільки можна голосувати? Я не можу зосередитись. Еніт сама напросилася. Трохи шокової терапії її заспокоїть. Підключаю дроти до ґрат. І вмикаю струм. Мені потрібно прилягти. Ось і чудово. Ти бачиш? Не може бути. Це вона, наша ув'язнена. Спитаємо. Адже це ти. Будь ласка, станцюй для нас свій коронний танець. Гаразд. Ова, це приголомшливо. Еніт. Що? Вимикач. Зараз. Готово. Справу зроблено. Добре. Я позичу ваші ключі ненадовго. Егегей, Венздей, ми вільні. Обіймашки? О, ні. Дякую за співпрацю. Не роби, лінивці. Ви чого тут розляглися? Всіх звільню, вас покарано. Ми не винні. Все через тебе. Мене? Ти винен. Гов, там ключі. Ніяк не дістати, надто далеко. Мила руку, будь ласка, дай нам ключі. Куди ж ти? Пішла. Ти мусив її зупинити. Це ти її прогавив. Ой, моя голова! Венздей, годі. Твої пранки виходять за межі дозволеного. Я знаю. Досить. Я дам тобі урок. З пранками покінчено. Ти це заслужила. Дзвінок. Усі на заняття. Гей, під ноги, дивіться. Алгебра – мій улюблений предмет. Відчепись від мене, дурний собако. Еріко, а що ти робиш після занять? Ні, тільки не велосипед. Ну ось, папір закінчився, як завжди. Мамо, в мене проблема. Я в сміттєвому баку. Чарівно. Привіт, тату. Еріко, дитино, як вчасно ти прийшла. Винеси, будь ласка, сміття. Отакої. Яка гарна льолочка. І хто тебе викинув? Не хвилюйся, я про тебе подбаю. Ось ми і вдома. З чого почати? Насамперед зашию дірку на коліні. Раз, два і готово. І про пластир не забуду. Тепер позбавимося всіх цих скабок, а їх тут чимало. Наступний пункт – охайні нігті. Твої давно треба підстригти. І поліруємо. Ти навіть не уявляєш, я сама не повірила. Можна братися до фарбування. Надто яскрава палітра. Згодна, нехай буде стильний чорний. Манікюр ми зробили, тепер найскладніше – позбутися цих жахливих прищів. Обережно їх вичавлю, жодного не залишу. Фу, гидота! Це було жахливо, зате ти маєш набагато кращий вигляд. Займемося зачіскою. Та в тебе розкішне волосся. Ну, ми заплетемо його в косички. Так набагато краще. А тепер моя улюблена частина – макіяж. Приберемо зайву рослинність. І почнемо з очей. Тепер підфарбуємо губи. Ти маєш чудовий вигляд. І крапелька парфумів моїх улюблених. А тепер змінимо це гнітюче вбрання на що-небудь красивіше. Це? Ні. Може це? А ось це? Так, ідеально. Ти чарівна. Після такої важкої роботи мені не завадить ванна. А ти посидь тут. Ванна зі запашною піною. Що може бути краще? Я теж люблю ванну з піною. Навіщо так кричати?
Неймовірно. Ти зовсім як справжня Венздей. Я така щаслива. Щаслива? Я також. Дякую, що врятувала мене. Станцюємо танець дружби. Повторюй за мною. Я намагаюся. Виходить? Боюся, що не дуже. І що робити? Як стати такою ж класною, як ти? Вирішено. Я зроблю з тебе Венздей. Гей-гей! Річу! Я вже тут. Кому допомогти? Без паніки. Річ тобі допоможе. Моторошно. Не хвилюйся, Річ знає своє діло. Я довіряю свій макіяж лише Річу. Як і моя мама, і її мама теж. Ну ось інша Річ. А тепер припудримо носик. Річ, унеси пензлик. До такого я ніколи не звикну. Досить, Річу. Тінт для губ і швидше. Ідеальний тон. Я знала, що тобі личитиме. Річу, чудова робота. І ще дещо. Навіщо тобі пакет? Зараз побачиш. Ніколи більше так не роби. Годі кричати, краще поглянь. Ова! Зачіска точнісінько, як у тебе. Звісно. А тепер подивимося, у що тебе переодягнути. Шафа – моя гордість. Тут багато одягу. Цікаво. На жаль, у твоєму випадку кількість не перейшла в якість. Ходімо зі мною. Є в мене одна річ. Приміряй. Лялькова сукня. На мені сидить ідеально. Я в захваті. Тепер я готова? Не так швидко. Попрацюємо над мімікою. Розслаб обличчя, опусти голову, а тепер поглянь суворим поглядом, сповненим презирства. Ні. Ще раз. Вийшло? Де свій телефон? Привіт, Грегорі. Телефонуєш моєму колишньому? О, Грегорі, я так тебе кохаю. Що? Та як ти посміла? Ну ось, все вийшло. Можеш, коли хочеш. Нікому я не телефонувала. Ти мене не лякала. Ще б пак. Я гарний вчитель. А тепер проведемо тест, наскільки ти перетворилася на Венздей. Кошенята чи ворон? Хто тобі більше подобається? Зроби власний вибір. Звичайно, кошенята. Жодних кошенят. Подумай добре. Ворон? Дуже добре. Наступне завдання. Маленький палац чи зловісний замок? Це складно. Хай буде... замок. І це правильна відповідь. Так. Останнє завдання. Що ти вибереш? Друкарську машинку чи ноутбук? О, ні, я не знаю, що вибрати. Це неможливо. 3 2 Я вибираю друкарську машинку. І це правильний вибір. Егегей! Вітаю, ти готова. Ходімо. Покажемо їм, хто тут головний. Що? Тепер їх двоє? Невже десь існує конвейер із виробництва Венздей? О, ні. Ти підеш зі мною. Грегу, повернися. Він повернеться дуже нескоро. Бувай, колишній. Вдалого польоту. Тепер твоя черга. Нарешті. Скаю, присядь на хвилинку. Що відбувається? На що мені шолом? Повір, без шолома буде не так весело. Ну ось і ручка не пише. Еріку, позичиш ручку? З радістю, тримай. Можеш залишити собі. Дякую. Що це за дивний звук? Прекрасний вийшов вибух. Чудова робота. Отримуй. Ти сам напросився. Ну, ще залп. Припиніть. Я більше не ставитиму вам двійки, обіцяю. Ми з тобою чудова команда. Ось веде порушники спокою. Я добрався до вас. Це ми ще побачимо.
це треба? Венсдей, це була остання витівка. Я викликаю твоїх батьків.